Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. Хто до нас приєднався, кажу доброго ранку. Розкажу про події, якими живе місто та область. Купуєш квартиру або кота у мішку на ділянці подвір'я за адресою вулиця Архітектора Старого 4К, де мешканцям новобудови забудовник обіцяв зелену зону. Працівники ЖЕКу почали зводити приватну стоянку для автівок. А в підвалах, які їм надали у користування, стоїть вода. В конфлікті розбиралася Наталя Забазнова. Ірина Маташнюк витратила 37 тисяч доларів, аби придбати квартиру у новобудові. Разом з житлом купила і частину підвального приміщення. Та коли вже почала облаштовувати оселю, стало зрозуміло, що скористуватися підвалом неможливо. Там стоять ґрунтові води. Почала скаплюватися вода в підвалах, і вони, ще не здавая дом, вирішили зробити дренажну систему. Така ситуація майже під усім будинком. Люди переймаються, що через це будинок може взагалі зруйнуватись. В усьому винуватять забудовника. Той виправдовується і обіцяє все виправити. Этот вопрос, ну, к сожалению, здесь поверхностные воды очень высоко находятся. Мы этот вопрос знаем, мы его будем решать. Але ще одна проблема. Під час продажу квартир фірма-забудовник обіцяла покупцям на прилеглій території так звану зелену зону та дитячий майданчик. Але у ці плани втрутився ЖЕК, який має тепер опікуватись цим подвір'ям. Когда дом уже передал, строительная компания передала дом в ЖЕК центральный один, построили, огородили забор внутри двора, поставили замок и начали строить за домом парковку крытого типа. Таке нововведення мешканців будинку обурює. Люди скликали збори та запросили директора житлово-експлуатаційної контори. Ми платимо основання на будь-яку. Якщо 75% жильців буде проти, то тут не буде, повірте. Директор ЖЕКу будівництво приватної стоянки вбачає доцільним та додає, за послуги треба платити. Смотрите, все хочуть жити по-європейськи, на закритій території, за дзвонами, за всім, машину під цим самим ставимо. Ну за все треба що? Що? Платити треба за все. Платити, на думку директора житлово-експлуатаційної установи, мають жителі будинку за парковку своїх автівок у своєму ж дворі. От тільки чи потребують мешканці новобудови таких послуг, вирішив не цікавитись. Я не бачу, в чому проблема парковки, в чому я не бачу, розумієте, я не бачу. Проблема висосана із пальця. Ну, ми це справу упорядочимо. Будемо звикати з цього прибуль. Зараз прибуль піде на розвиття цього ж двора. Під час зборів, аби не допустити будівництво приватної парковки, мешканці будинку вирішили створити ОСББ. Тож одразу почали збирати підписи. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Наймасовіший за усі роки свого існування. 21-й відкритий фестиваль молодих виконавців сучасної пісні та танців «Обрій» зібрав 1500 учасників з 14 міст України. В обласному палаці культури відбувся гала-концерт. За правилами конкурсу, започаткованого у 1996 році миколаївським композитором Тетяною Яровою, головного переможця серед вокалістів завжди визначають попередньо. Цього разу найкращою співачкою стала Антоніна Лаврова, яка представляє вокальну студію «Престиж» будинку творчості учнів Інгульського району. В цьому конкурсі я участвую 10 років. Насправді я виросла на произведеннях Тетяни Андрієвни Ярової. Да, наша студія вокальна завжди співпрацює. Начать с ней, детки поют ее песни. И вот моя первая песня была «Цветы для мамы» ее. Антоніна почала співати з 8 років, а у 10 вперше виступила на фестивалі «Обрій». Отже, виросла і стала співачкою разом із улюбленим конкурсом. Нинішній огляд вже 21-й за рахунком. Як каже його автор і організатор Тетяна Ярова, він рекордний за кількістю учасників. Цей рік відрізняється дуже великим кількістю учасників, дуже великим. Нам прийшлося навіть відказати деяким містам, тому що вже не просто не вміщались в формат. У нас 83 номера буде сьогодні. Вот. Популярність конкурсу набирається кожним роком. Та попри це, коштів на його організацію не вистачає, тому призів для переможців організатори не обіцяють. К сожалению, никаких призов они не получат, кроме главного победителя, потому что финансов нема на призы. У нас много лет нет финансов на призы. Это не первый год. Ми еле-еле сводимо кінці з кінцями, щоб взагалі провести цей конкурс. Незважаючи на труднощі, конкурс користується популярністю у Миколаєві та інших містах країни.
Очень хороший фестиваль, такой, ну, как достойный. Деткам очень нравится здесь выступать. Надіємося ще не раз приїхати. Загалом у цьогорічному конкурсі взяли участь 1500 юних танцюристів та співаків з 14 міст країни. Тетяна Філіпова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це все. Зустрінемось з вами вже о 8:30, тож не перемикайтесь.